Всім привіт! Ви на україномовному каналі Сімаві. Ми продовжуємо Alan Wake з перекладом. Ми будемо бігати, страдати, помирати і насолоджуватися з переглядом. Ох. І насолоджуватися тим, що я хочу. Зумів почати стрім. Як мінімум я буду. І сенс тут який? О, мене добре чутно, все добре. Ми починаємо з того, що було в попередній серії. Наша дівчина, дружина зникла. Сенс тут такий, що інтернет біс його знає, як буде працювати, тому так. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. І того місця, де ми були, не було. Епізод 2. Одержимі. Ми будемо одержимі. Вже 3 роки пройшло з того часу. Ми побриті, як тільки поголились. Або нам 16 років тільки. Молоді, навіть волосон ніякого немає. Honey, I'm home. Кохана, я вдома. How was it? Worst weather I've ever seen. You should put some coffee on. It'll warm you up. Треба випити каву і зігрітися. Hey, handsome. This is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go Ага. put it on. Плівка? А, така плівка зазвичай в червоній кімнаті, про... Тут не навредіть їй. Це фільм якийсь. Костюмчик, блін. Нереальний актер, диви. Непогано. Яка дубча. Так, вона роздивляє. Мені треба піти кофе зробити собі. Так, рукописи, книга. 2 пістолета. Це книга Алана? І скільки тут? Ми будемо проходити їх всі. Поки... Блін, мені можна тронути рукописи? Так, якщо тут коробка стоїть, скоріше за все, це треба до того, щоб я не здох. Ну хай, подивимось. Ага. 5Е. 5Е. Раптова зупинка перша, раптова зупинка друга. Тут раптові зупинки будуть називатися. Блін. Ого. Ой-йо. Тут раптових зупинок більше, ніж у мене раптових зупинок. Так. Правда кажуть, вбиває не падіння, а раптова зупинка в кінці. Я лежав тут у снігу, а в голові у мене раз за разом повторювався моторошна низка сцени, які привели мене сюди. Повтори мого особистого кіно з реальним вбивством. Пам'ять мого трупа. Алану Вейк. Майже що зоною є Вейн? Знову я граю словами. Фатальна жінка зникла. Залишився стільки кислий присмак поцілунку, що вбив мене. Його отруїли? Це було запізніле прощання. Через 13 років після того, як я помстився, воно нарешті спіткало мене. Біль довелося терпіти довго. Моя кров пофарбувала сніг. Такий собі зловісний пантейль зі змороженим соком. Розчинила всі розкидані, знеболюючі і ліниво капала в стічну трубу, змішуючись з зовчу міста, стаючи з нею одним цілим. Тепер я бачу їх, мою дружину і сина. Мила, я вдома. Він помер. Його траванули ядом.
Обично деякі куртизанки в древні віка, які підробляли у вбивцями, вчилися наносити яд на деякі частини тіла так, щоб якщо хтось їх чолує або торкається в деякі моменти, вони, ті, кого вони з чимось, наприклад, почмокали, определений метод наносіння так помади, що ти сам її не торкаєшся, і він не може впитатися в твою слізову оболонку. І коли хтось тебе цілує, чуть-чуть попадає, і все воно здихає через деякий час. Це було запізніло прощання, через 13 років після того, як помістився, воно нарешті спіткало мене. Біль довелося піти довго, моя кров профарбувала сніг, такий спосіб залився. Ага, 13 років? Його дружина і син померли 13 років тому? Ага. Цікаво, що спіткала іменно його ця доля. Це епізод 2 Дерезимі. It's true what they say about the fall and the sudden stop at the end. Ну, насправді, да. Вбиває не падіння, раптова зупинка. Ні, книга цікава насправді. Тільки є один момент, який мені не дуже подобається. Тут туалет є. Я навіть не думав сюди заходити. Думав, тут зачинено. А тут відкрито будь-де. Щось новеньке в цьому світі. Зазвичай тут дуже. The continuing freezing rain and heavy snowfall have necessitated a winter storm warning in the entire tri-state area. People are advised to stay indoors. Я поки тільки що піду в туалет. And city officials are not expecting snow crews to keep up with the weather. We're now on the third day of the О, душ тут. Тут американці насправді ванною користуються не дуже частенько. Тут вони більше душем таким використовують. Сушилка крута. Може навіть руки погріти біля унітазу. Ванна кімната супер. Тут навіть ванну може. Біля дверей. Бісово знає. Якщо дерев'яна, без нормального покриття тут таке тобі насправді. Але прикольно. Тут своя сушилка навіть є. Пігулки. Їх підняти я не можу. Хоч мене це дивує більше. Навіщо пігулки розміщувати так далеко від мене? Да, 7. Там подарок якийсь є. Подарунок. Запобіжники. Вона сказала піти зробити собі кофі, ну тут дещо цікаво стоїть. Блін, у таких іграх я завжди не люблю те, що тут бувають моменти, якщо не туди підеш, ти можеш щось пропустити доволі чинне. Холодильник. Холодильник. Вімкнути. Coffee's on. Ось і кава. Чудово, дякую, якщо хочеш завтра закінчити. Ага. Тут електроплита. Мінус електроплити. Тому що до неї треба електрика. Плюс вона швидше нагріває деякі предмети. І швидко тухне, якщо треба. Ну, електрики з'їсть доволі багато. Ну, типу, в суму буде більше виходити, якщо чому газ користуватися. Тут можна квіти понюхати. Вийти на двір я не можу. У мене лапки. Подарунок. Це у мене телевізор. Плазма, яку я не можу відкрити. Я думаю, тут щось вискочить. Котеняки вони. Я тут понадіявся вже. Типу побачити такий телевізор. Плазму. Прикольно. Підзачок. Дорогий. Ну, скоріше сказати, не дешевий. Квіти. Вікно. Підозріло відкрите. Колонки. Телевізор, плазма. Скільки дюймів? Хрен знає скільки дюймів, не написано.
Ну, великий. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, Мій really? дорогий. Well, you seemed to think so last night. Так, коли в мене світиться... Тут я стиль ОБС змінив, тому в мене виглядає воно все в білим. І виглядає доволі цікаво. Непогано. Я думаю, воно буде інакше виглядати, але так все одно краще. Так. Цікаво, чого він постійно... Може вони і так довго все звуть разом, що він до неї не пристає. Воно в нас фотограф. Тому що я бачу. У неї камера бомба. Лінзи просто геніальні. 3 типи лінз. Різні фокусні групи. І різним захватом світла. Уя. Типа навіть із на відстані можу фокусуватися доволі непогано. Блін, камера сама по тому, що я дивлюсь, не дешева. Як продовжимо. Вот это большие лінзи, вони самі, блін, як камера можуть коштувати насправді. Деякі. Там лінзи продаються вот эти, за такі баб. За такі гроші. Так, що я хотів там закінчити? Персонажі зріпіли вони непогані. Якщо ззаду дивитися, то виглядає чудово. Око так і проситься схопити. Що я можу сказати? Люди чи біологічні структури, яким хочеться багато чого. These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on them. Which, by the way, will happen over my dead body. The last time was the Це last наклейка? time. Oh, and speaking of Barry, he called. Alan! Alan, please check the fuse box. I'm right here. I'm on it, honey. Please hurry. I'm right here, baby. I'm fine. Just get the lights back on. Now, Honey, please. it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. Hi. You okay? I'm sorry. It just Вона really дуже spooked me. Don't злякалась. worry. We'll just break out Не the candles. хвилюйся. Я можу їй I тільки know сказати. it's stupid, but it's Це just... безглуздо, я знаю, особливо коли несподівано. Розумієш, це вбиває мене з колії. I love you. Кохаю тебе. Tell me a story, writer. Розкажи мені історію, Окей. письменнику. Гаразд, коли я був маленьким, мені часто снилися кошмари. Я дуже боявся темряви. Зрештою, мама дала мені страшний вмикач. Вона назвала його лунчиком. Та коли мені ставало страшно у темряві, вона стискав кнопки, чарівне світло розганяло усі. Ну, звісно. Ось він. Alan. Ал, можливо, він тобі стане в пригоді. writer boy. You made that up right now. Це didn't you? лускунчик. Seriously. I love you. Я тебе кохаю. Хоч ти брехунець. Дякую за подарунок. Які цікаві розмови. Чмокі-чмокі. Все. Далі тільки шукати треба на порнохабі. Що далі було? Угу. How do you feel, Mr. Wake? 13 Any років тому? nausea, 2 роки тому disorientation, там anything like написано that? було. Mr. Wake, how are you feeling? 2 роки тому. I'm okay. My head's fine. I had to lie about my Тепер у нього headache and my борода boss. з'явилась. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here.
Блін, голос на максимум стоїть. А щось доволі тихий. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Голос Sheriff я збільшити Draper не is waiting зможу. for you. She's very Як good що? at her job. I'm sure she can locate your Тут щоб wife in no time. Doc Nelson was the збільшити image of the голос, мені small треба town апаратура doctor. більш Sheriff класного Breaker had called him to the класу. station to take a look at the cut in my head. Так. Наушники. I believe you'll find А, the sheriff in her гадаю, office. знайде стерев Just кабінет go прямо down the по corridor. коридору. Що тут я можу оглянути? Рибку? I'm sorry you had to cut your Ну, morning що fishing він short рік for вас this, підтримку Doc. лову. Oh, she's a beauty, ain't she? О, Not the рибка. biggest I ever caught, if you Який can believe крупний. that coming from an old fisherman like Який me. гарний. But she's right up Який there. смазаний. Now, she's a largemouth Таку bass, which is рибинку what you're бис- after if you prefer a lure. Now, if you want І either лески trout or можна salmon було on the зняти other з hand, неї. Вони then будуть it's такі fly смачні fishing for you. паніровочки. You a О, fishing man, Mr. Wake? Oh, doesn't really matter, I ідеальна suppose. рибка, щоб But it can be сказати very привіт relaxing друзям. out there. You can't get me off the water this time of year. Ах, Closest thing to heaven. I'll take your word for it, Doc. так, тут у нас карта. Блін, вол. Так, мені треба виходити. Вийти з цього приміщення You're треба. good to go, Mr. Wake. Можете Sarah's містер probably Вей. waiting for a Сара, chance to напевно, talk хоче to you. поговорити з вами. Сара, це сирив? Thank you for testing the lights, Miss Weaver. Everything seems to be fine. I don't have the luxury of being complacent, Deputy Grant. The bulbs will need changing. Якась дивна бабка. Change them in the dark. I'll Тому be що sure я to take бачу, care of вона, it, Miss скоріше Weaver. за все, Have a щось nice знає. day now. Very good. I'll Не come просто back так вона later on боїться to remind темряви, you, just in case. яку ми, типу, теж боїмо. Mr. Wake, the sheriff is Містер, waiting for шериф you in her чекає вас у office down the кабінет прямо по corridor. коридору. Там? That was Cynthia Weaver. I guess you can call her the town eccentric. She used to be the editor of the local newspaper, but she's focused on Насправді сюди я би other не things зміг these days. залізти. She'd fit right in where I come from. As you can see, she's a little obsessed with maintaining the light bulbs of the whole town, refuses to step on shadows, things like that. Back in her day, she wrote about all sorts of weird things in the paper. Bright Falls has a colorful history. Of course, what History, small town oh. hasn't? Хезен. Тут дивність те, що насправді я би всередину до них би залізти би не зумів. Ну, типу, зайти в таке приміщення я би не зміг. В реальному світі. Якщо в мене би не знало дуже добре. Якщо в тебе є друзі іменно, які в поліцейському часті довго працюють, блін, знають там всіх. Типу, такого, або більш на високих постах, тоді ти можеш до них зайти. Тобі навіть ніхто не скаже, якщо вони ще тебе будуть знати. Так, це Маліган, ми з Торонтом на безколочій статі. Тут немає. Ага. Почекай, так. Це Торонтом. Ми знайшли керовану колісничу, вона тут. Просто новина, вірно? Так і повинен був керувати. Ага. Вони рацію друг другу забирають. Вони не соблюдають закон. О, що? Одна із записок. І як вона тут. Блін, тут була Еліс бачить тінь. Alice looked through the viewfinder, Еліс дивилась lining в up the shot. об'єкт, Cauldron Lake was вирівуючи breathtaking. кадр. Something caught her eye. A figure standing in the shadows behind the cabin, like a thin woman in a black dress. Можна She lowered the якось його camera and looked again. промотати? No one there. Just a collection of Тут bushes просто that looked звук, vaguely якщо я буду human-shaped. озвучувати, тут She shook her head. думки змінюють, коли він говорить. Десь я просто розумію з англійського, тому тут
дуже втрачається сенс, коли я починаю читати, не влавлю. Еліс дивилася об'єктив, вирівнюючи кадри. Озеро коло Грон була неймовірно красивим. Раптом вона помітила у тіні за будинком якусь фігуру. Здається, це була жінка. Струнка, чорній сукні. Еліс опустила камеру і подивилася в той бік. Нікого. Тільки кущі за формою віддалено нагадують людину. Еліс хитала головою і засміялась. Вже поїхала жіночка. Кукуха їде. The sheriff wants to see you in her office, Mr. Wake. Що це? Лис? Хитрий лис? Розшукується чоловік. Пропав безвісті 20.06.2007. Характери ознаки. Майстер перемагати у змаганнях. Мастер, який перемагає у змаганнях. Так читати. Розшукується Ріцар Баух, Брюс Денсі, Зейкоб Міллер. Не повернувся вчасно в туристичного походу і виходить на зв'язок. Якщо ви бачили їх або вам відомо їх місце, телефонуйте за номером 555 99 32. Дякую. Спасибі. От насправді переводчик, от Google Translate, переводить дякую, ну типа англійською, thank you, як спасибі. Буває. І коли зручку перекладають, буває так воно перекладають. Ну, типа такого. Тут насправді дякую мало би бути. Типу так. Тільки тут у мене стоїть перекладач з англійського на українську. Дивно. Come in, Mr. Wake. Ну, Your переклало phone's на on the так. desk. The battery was dead. It's charged now. Тут по-різному така хрінь. Ну, з вікон виглядає так собі. Your Краєвид. phone, Mr. Wake? Так, я візьму свій Have you started iPhone looking for my wife Galaxy yet? My men are already on 5S, it. Now, can you Ультра, tell me what happened? Bluetooth. I'm not sure. Мощная I can't хрень. remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on В Calkin будинку Lake. озері Кордон. How did you end up at Stucky's Як ви gas опинились в station? I заправці wanted to tell стезі? her what had happened last night, but I couldn't. She'd lock me up. Виглядає як контрол. Excuse me. Розмови take в this. голові. Hello? Alice, please help me. Alice? Еліс! Я теж здивувався. Еліс дзвонить? Who is this? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Park. There's a spot called Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. Я до неї засована I не need some цікаво. fresh air. Can I go out? In the back, maybe? Of course, Mr. Wake. I understand. You can get there through the cells. Deputy Grant can show you the way. I'm sorry. All of this, it's just a lot to take in. Take your time, Mr. Wake. I understand. Can I ask you what the call was about, Mr. Wake? It's personal. Well, we are looking for your wife, and I'm going to need your cooperation if I'm going особисте. to help you. I need a moment after I get some fresh air. Okay. Мене You can треба find me момент here. We'll подихати. talk when you feel up to it. А, і потім він десь бі знає, де буде. В канаві. Блін, якщо він в канаві опиниться, це буде смішно. Тут його вже немає. Mr. Wake, can I help you with anything? I need to get some air. The Мені sheriff said I треба could go повітря. out back. Шериф сказав, що Of можу course, прийти. Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Just don't mind Walter in there. He's one of our regulars. I thought he quit drinking for good. Oh, no such luck. He Туди? went on a bender and beat Danny pretty badly. He started shouting like that the moment he woke up. the light? The light's on! The deputies, they don't understand. They won't listen Так, to це me. туалет, це I умивальник. need it to be bright in here. Так, це туалет. Да, це туалет.
Тут типу місця до одного, тут місця до двох. Не, цікаво зроблено. Бумага нова. Новенька, глянь. Я подумав, як у Атласі буде якась використана. Темна сутність в закусочній. Хоча вони і носили людські подобу, але назвати темну сутність розумною означало застосувати людське поняття до того, що було абсолютно чуже всьому людському. Тим не менш, вона знайшла єдине досить темне місце у цій закусочній. Світло, що ліється в коридор, страшно мучило її, але вона терпіла. Письменник скоро виправить становище. Він прямував в те єдине місце, де влада все ще належала їй. Блін. Так, це наскільки слідуючи? Ну, це сразу після того, коли ми звідси йдемо. Зрозуміло. Срака. Срака? Please help me, man! I hate this! I can't stand the dark anymore! Почти. Thank you, man, thank you. Hey, you're alright. You're a good guy. Don't let anybody tell you different. You know, I shouldn't even be in here. Мені цікаво, якщо би це не зробив, що з ним би було? Помер він би? Ти ні. Sure, I beat him up, but I wasn't drunk. I mean, I wasn't drunk at the time. I only got drunk afterward. Okay, listen. You gotta listen carefully now. Here's the kicker. That wasn't Danny. No, Дивно якось виглядає насправді. You wanna know who it really was? Дуже дивно. Tell you who it really Тут я, блін, на мікрофоні десь It was a пів метра. goddamn space alien! Ну, блін, скільки? 7 сантиметрів, I know it sounds 8. like something Від drunk мікрофону. to say, but Тому таке. believe me, I wasn't drunk then. Я його історію слухаю. А після фрази «я був п'яний», він чуть не вбився. Вітер йому вимкнути не може. I told him, oh yeah, well, I don't hear is we're on your feet. Так, мені є можливість. You can get to the back lot through that door and down the corridor, Mr. Wake. Це навіть казка до тупих з'явилась. Space aliens! You think you got me right where you want? Will you just wait? You just wait! Stick about Це з'явилась розмова, коли я йому виключив світло, а я йому ввімкнув назад. Як фокус? О, там записочка. А як туди проникнути? Через верх, так? Через верх. Тут, блін, я би ще здивувався, якщо там конопелечко росла. Тільки до лікувальних тілій. Це було дуже смішно би. Ти такий бігаєш десь біля поліцейського участку, і там на газончикі росте конопелечко. Такі декілька кустиків. Такі, Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign off for a while. God knows I need my Гори. sleep. Побите обличчя. One more item before I Чого він go. поворачує? It's been a busy Типа, night for the sheriff's department. We've had a few broken windows, even a report Тисячки shot мильне on Main Street. по бокам Deputies стає. Mulligan and Thornton had to deal with two От, intoxicated типа, young не men who мильні, were а celebrating the помість completion of нього, their да. Deer Fest float. Now, folks, we get this every year. I know it's exciting, the big day's almost here, but let's save it for the party and leave the gunplay for the shooting competition, huh? There's no point in Тут у getting них є all якесь worked up. змагання буде. Ага.
Тепер питання ясне. А якщо я там вийшов? Мені туди треба, да, туди і... Блін. Я думаю, тільки верхнім пролізу. А тут є тактичне переміщення ногою. Називається, підходиш ногою, вибиваєшся, ногу ламаєш. І навіщо це тобі? Ноги ламати, ну, але ти так хочеш. О, Еліс бачить тінь. Так, Еліс буває на піку закохання. Уеїк. На піку кохання. Алан Вейк. Ну, я Вейком. Викладач вистрілив в останній раз і розтанула в темряві, з якою з'явилась. Ось бачиш Вейку. Нічого особливого. Сама думка про те, що Еліс в руках цієї людини була огидна. Ми стояли на дерев'яній площадці піку закоханих. За спиною у нас були гора, водопад. У висоті над головою мерехтіли червоні вогники. Радіощогали. Мені таки кортило завдати удару, але я змусив себе зговорити. Давай перейдемо до справи, де моя дружина. Насправді тут треба було озвучити трішечки в кінці вот это. Давай! Ні, вот это все-таки. Давай перейдемо до справи. Де моя дружина? Типа таким визовом, таким, блін. Чуть-чуть грубим голосом, таким злим, як будто йому... В дупу ще засунув. Блін, мені вважалось, тут зомбів десь просунув. I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. От що ви можете спустити? Не знаю, по сюжету це нам дадуть. Ну, пішли. Блін, на Алані постійно є авторські права. Ліцензіоні. В Алані є... Але вони, як я зрозумів, мають деякі нюанси. Ти можеш їх вирізати, де вони є, або... Не робити нічого, вони будуть, типу, ну в деяких країнах буде заблоковано відео. Типу, в деяких країнах, не всіх десь, 5, 3, 4 буде блок. Я не знаю, в яких країнах першу Alan Wake заблокували, але він дрімає. Хай. Але... Другі, я боюсь, за пісень також закриють. А повністю без музики грати якось не те. І плюс, я думаю, музику не зможе прикрити, якщо виключить її. No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known for its roaches. Смисл те, що вони не можуть його закрити попри... година. Так, не можуть його закрити, тому що у них такий закон. 47 законів смерті. О боже! Аго, полег! О, сподобалось, один глядач, дякую. О, это тот, хто нам дзвонив? Подобалось, глядачі. Підтримуйте стріміло лайкосом, підпискою
Get me out І... of here. Ах. What the Чим hell ми ще was можемо that about, підтримати? Al? We don't need a І replay of that thing with the подобайку paparazzi. сказав, I thought підписку they were gonna сказав, lock you донат up. не сказав. Донатом підтримуйте. Любий I had донат. to talk to someone. Від I 20 told до Barry 100 everything. He гривень. thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. Так The може fact до that I'd мільйона written дійти. something, even if I couldn't remember it, Донатом. was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake! Barry, you found him. Hi, Rose. Oh, wow. I was just thinking about you, too. Ах, після фрази «О, привіт, Роуз». He's on the balcony. Я зрозумів, що він хоче зробити з I Роуз. really need to go. Great to see you again, Mr. Wake. Later. Ах, цей погляд. Who's Max? Посло засранця. What an airhead. От Jeez, дурепа. Mr. Takes a swing at Дасть на всіх everybody. підряд, вона This is не not her винна. fault. Це She's a дуже very хороша nice дівчина, крім girl того, твоя and, more синувальниця. importantly, a fan. She even has a fan Ага, site а dedicated цей to you. хоче з допомогою And she головного was героя very з нею helpful when I was познайомитись, looking for залізти you. в труси. Seriously, Я Al, what you were saying in the відчуваю. car, just listen to yourself. What, Свої you думки shot a послятий. guy and his body Фантазик. just disappeared? When was the last time you slept? What, are you high? Have you been drinking? No! Look, Barry, I'm missing a week. And someone's got Блін, Alice. якщо він сказав, Everything's і just ти the її way it все ти sounds like when зробив, you say stuff like that. я би Don't get me поржав. wrong, it's a good story, could be a bestseller. But when you start confusing fiction with reality, you're buying yourself a ticket to the funny farm. Wait here. Мені, типу, психлікарню його записати хоче. Все? Що я можу взяти? Хтось хоче, щоб я його А, во. Я думаю, що хоче взяти? Я не замітив, що там щось лежить. Пес. Ну, друг. Людина, яка передвигає по книги. Динозаври звідки тут взялись? Так. Колумбійський мамонт, диви. Мамантус. Колумбія. Колумба. Мамантуш. Його назвали Колозуб Чарлі. Колозуб. Так, якщо я не можу там пройти, з ним ми вже типу порозмовляли. Війти сюди я не можу. Вийти я I'd не come here можу. to rent a cabin, where I could wait till midnight. А мені треба знайти котець. Мені треба підійти до вот этого людини, яка з песиком. Easy there, boy. I'm almost done. Hey, Rusty, right? You rent cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, Пес I'm sorry травмував about this. лапу? Would you mind grabbing the registration form from the desk? Погано. It's just across from Bucktooth Charlie. Головне, щоб не помер. Okay, sure. Він такий лабрадор. Crazy poachers. Тут Max here настоящий got his foot caught in a лабрадорчик. trap. They're illegal to Він use here. Hell, you're not supposed to постраждав. hunt within the park Ник, at all. ник. But that doesn't stop some lowlifes. Well, at least Max is gonna be Як можна було okay. допустити You got lucky. страждання цього маленького, гарненького лабрадора? Max is still groggy from the shot I gave him, and I'd rather not leave him alone just yet. The form's on the desk across from the mammoth skeleton. Там є лікарства, які зупиняють кровотечу. Ну як, не дають крові стекти. Його звертають, можна так сказати. Є такі типу лікарств. Якщо собаки чимось боліють, то є Okay, чи boy, палітний we're almost кліщ done here. кусають, типу, щоб їх вилікувати, там такої є. Або желудок, коли вони травмують, якщо курячі кістки їдять. Тому що до собак
Що якось That's a good dog. незвично пахне, або смакує, їм з'їдобне. Або вони голодні. Ну, собаки вічно голодні. Особливо, коли самка. Самка голодна може бути, як у місячні. І вона завагітніла. Це зоска. Вона постійно хоче їсти. Потім, коли сінки з'являються сильні і хоче You їсти. can't just go and meet a kidnapper. Those situations always end up in disaster. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Can we talk about Мені this later? цікаво. No, this whole thing. Насправді, по You логіці, hit your head. I mean, ти маєш jeez, йти в Al, коп. come on. You gotta understand how crazy Тому all this що, sounds. скоріше за If you все, try to pull a це joke один on із me, методів freak me давління out, на it's тебе. working. Ха-ха, let's have a laugh on Barry. Фіг знає. Вони можуть тебе опустити, а можуть тебе взятися до заложником, і тоді повна дупа. Ну, типу, ти хоп, і тебе піймали. Ну, ти свою дружину не врятував і сам не зумів. Тому що прийшов. А зазвичай деякі такі викрадачі на це і розраховують. То ти затупиш, просто підеш сам. Не можеш піти сам. Тебе должна бути захист, який дасть тобі можливість не відправитися за дружину. І ще не факт в тому, що вони її залишать живою. Може, коли він все зробить, вони її уб'ють і просто його уб'ють. По логіці, це залишається так, щоб свідетелів не було. Щоб ніхто не міг вийти на них. Тут так історії не завершуються. Ну, посмотрим. Якщо вони уб'ють, це буде щось нове. Якщо його уб'ють, то ні. Чого ми не рухаємося, я балакаю, я десь протирав. Протираю я. Наушники в мене тут є. Хороші, доволі молодізні. Такі гарні, о. Надо протерти. Коли ти їх протираєш, можна буде розслабитись, відволіктись, сказати по ласкових слів. Охренеть, піднявся. Називається піраміддя, да. Ага. Вікно стрибни. Вікно. Так, історія яка? Ми з ним поговорили. А вийти більше нема, куди? Ну читав я тут читав. Вода хоч є, не здохнем. Від зневоднення. Підписати би... Все? Там хоч би дали почитати, що я підписую. Почку, блін, підписався, віддали. I think this is the form you Ось wanted. бланк, який ви And here are the просили. keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Thanks. Can you tell me how to get to Lover's Peak? Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Довго якось Just він follow замав the тут paths, лапу you'll get to it песика. eventually. It's an easy walk. Nice spot, Зазвичай too. це хоч і не дуже швидко, ну блін. If you have any Кровотечу, trouble щоб finding it, зупинити. just keep your eyes on the radio mast. It's right below that. Oh, and hey, if you take a walk in the woods, watch your steps so you don't end up like Max. I guess I'm a little worried. We got a bunch of campers out there we haven't heard from. It's not like these people are on a schedule, but with the traps, well, you know. I just don't want any trouble. Right. Thanks. Угу. Бігти треба, бігти. You're asking me to believe that you shot a dude who went poof into thin air, a guy who was bulletproof until you pointed a foot. О, це сказати, що я. Він говорив, що не повірить в це. Ow. Ow? Я не знав, що вони не будуть йти деякий Or call час. the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. Я дуже This is not присвитився, a goddamn знаю. debate, Barry.
Я міг би походити, послухати, а потім назад. Ну, сенс його думок був зрозумілий. Он просто його підтримує, і не вірить, що це зробив. Усе. Непоганий він друг, насправді. Потім він наривається на великі проблеми, насправді. Допомагає головній групі. Блін, лікарство йому викупити. Він виглядає, типу, як, блін, на пляж зібрався. Сорти. Тільки вони у нього не коротенькі. Блін, сапоги нормальні, курточка, а виглядає сам як, блін. Тут немає обогрівателя. Це дерев'яний дом. Повністю. Камін тільки. Ну, виглядає на охренітельно, насправді. Але... Якщо так дивитися... Да. Виглядає. Єдине місце, яке тепленьке буде, це... біля каміна. Або на диванчику. Хоч там кроваті. Але... Проблема яка? Тепле повітря йде вверх. А насправді, по логіці, воно має залишатися наверху. От чим сенс. Ой, фільм буде, хоррор-муві дивиться, хоррор-фільм. Батарейки. Чайник з компостом. Или коньячок. Подивимось. Real funny, Al. Real funny. Ha-ha! Thank you. I'll just sit here in the dark till you come back. Or until I get eaten by a grue. Watch where you point that thing, Al. Не, реакцій в нього багато. Світло, блін, тільки йому не вимкнути. Да, йому світло не вимкнути. І здохне би. О, прикольно виглядає. Ти дивись, куди направляють цю штуку. Він так сказав, як будто я зброю направив на нього, а не, блін, фонарик. Ні, я би ще зрозумів, якщо пістолет я направив, або щось інше. Схоже на пістолет. По логіці мені кудись вниз. О! Джакузі, чесно? Тут джакузі є. Шкода. Тут нагадують мені фільм, типу, де там джакузі було. Відправляло всіх назад в будуще джакузі. Тут колодязь, який, блін, в землю веде. Цікаво. Цікавий колодязь. Кринича, якщо по-іншому. Кринича дуже цікава. Кринича дуже цікава. Ворони. Бак. Тачка. Машинка. Бібіка. Бібіка. Можна бібікать. Бібі. Або бібікать. Так, Баррі думає про своєму розумі Вейк. Далі ніколи не глядав з Еліс, але знав, що Алан кохає її до забілля. А тепер з Еліс щось сталося. І ось Ал зброївся стволом і говорить речі, за які люди садять у палати. Обиті повищитю. Начебто у одного трапився сильний психоз. Геть відогодився в його від реальності. Баррі був до смерті наляканий. Так, подумаю, що Вала, як він сказав, психоз трапив, від якого можуть відправити в психлікарню.
Угу. Ну, як сказати, це є коротенько, насправді це тут написано більш глибоко. І це Баррі лякає. Ну, боїться він за друга. І боїться за себе. Тому що з другом пішов. Як друг, можна так сказати. А я можу відкрити? Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, and it wouldn't be any use to me in the forest. Ха. Ну, я хотів покатати. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. Насправді, він би міг не тільки зателефонувати, а відійти в якісь приміщення без окон, дверей, і розповісти їй. За ним можуть слідкувати. А за ним по-любому слідкують. Так. Це єнот виліз, це ворона вилізла. Дуже дивна річ, то... У мене є ствол. Це... Сейчас послухаємо. Радіо FM. Будемо слухати новини і хіхікати. Як вони, як будто накурені сидять. Ілон Маск. Підкурений трішечки тільки. Ой, блін. Проводи падають, це падає. Він хоче побавитися з літніми людьми, він ізвращенець, як Так, стирала хлопаки. Oh, yeah, it's my kind of exercise. Now, Doc, seriously, you're in pretty good shape, though. You're the outdoors type. I know for a fact you're an avid fisherman. А, тут рибалка. That's right. Matter of fact, just caught a heck of a А, він large зараз це інтерв'ю early this дає? morning. But you're not Чи taking part він in дав fishing інтерв'ю і No, біг? not this year. See, Pat, I'm just not that competitive anymore. Now I just like to take my time and enjoy the peace of it. Доктор любить It's no fun for you to рибалку. worry about what I'm catching, А you know? чистити рибку він любить? Well, considering your track record, the participants are probably pretty happy you feel that way. Well, Pat, that's kind of you to say. Насправді, тут деякі люди не люблять рибку ловити. А вимкнути можна? Тут деякі люди не люблять іменно чистити рибку. Ловити так, а чистити ні. А ще тим паче, якщо вона маленька. Більшість людей не любить маленьку рибку чистити. Я також. Маленька рибка в більшій частині таке собі. Я говорю іменно маленьке, це якщо в ладошку. Більшість не по по длині, можна так сказати, судити. По длині, як ладошечка. Не в сирі, а така. Тому таке. Ах. Падлюки, падлюки. Да, я камера буває дуже різко рухає. Кіносний типас. Ну це не кіно. Це захи. І плюс це сутан по більшій частині. Надіюсь.
Не можу зовсім повільно рухати. Ось тут безконечний фонарик, якщо не перемудрювати. Трейлер стоїть. Побита кімната з воронами. Бу! Мені більше цікаво інше. Виглядає вона як і таків. Crime and punishment. The cancer and cure of civilization. But some crimes are impossible to І punish. що за передача? Як... Блін, тут все розвалене, як воно працює? Tonight's episode. The man in the mirror. А де він електрику бере? He's inside, Agent. He's a weird one. So, you're confessing to killing that guy, huh? Why? Блін. Yeah. Виглядає так, як будто знімає такий дешевенький кримінальний бойовичок. So how come at the game you pick a guy and, quoting from the arresting officer's А, report here, за 5 копійок. assault the victim's head area repeatedly with the weapon of choice being a pair of bare fists? Wow, that sentence really flows, huh? Maybe you're not the literary type. Пильці літають So you mess him up. на перо не схоже. Who was that guy? We couldn't ID him. Why would a guy like you do him like that? Ці схоже більше знаю. Тут схоже, але якось дивне. Because you really went to town there. I mean, there's no way to tell what he looked like. No ID on him either. That must be difficult. But then we ran the fingerprints. Got a match. Your prints. Identical. Huh, how about that? Your son said you were wearing a white shirt when you took him to the game. But the white shirt is on the dead guy. It's plenty red now. You won't get away with this. Do you really think that's in any way relevant to me? I had plenty of time to talk to my boy before the cops arrived, you know? He won't stop screaming, am I right? You think he's Блін, gonna якийсь be такий okay? детектив, I бойовик, left my mark. Believe me. You а bastard. ти виродок. You gonna shoot me? What's the point? I'm going to prison. You got me. I don't Я understand. нічого не розумію. And you never Я will. і не зрозумію. Не турбуйся, можливо, ви мене ще побачите. Наприклад, в зеркалі. Угу-гу-гу-гу. І телек такой підірветься зразу. Так, пішли. Дивна хмара воронів мене якось лякає. Машина. Підйомця. Брись. Записочка. Можу сходити вверх. Не кормити оленів. І не бритих, і не голених також. Так, Роуз і Расті. Роуз знала, що Расті був закоханий в неї, і він подобався дівчині, дуже подобався. Він навчив їх танцювати, а життя давно вже показало їй, чого вартий ніжний і м'який чоловік. Расті добре до неї став, розважав її і піднімав настрій, але він не був принцем її мрії, і це підтверджувало нестерпну істину. Роуз була так само далеко від голівудської сказки, як і її шанувальник. Непогано написано. Все таки мені голівудські люди.
типу, не накачані, не брутальні, не дуже гарні. Ми не можемо слідкувати за своєю зовнішністю так добре, як хотіли би. Расті вмирає. Середини бази стояв старасний морід, ніби давно згнилий, потоплений, вирався з могили. Расі харкав кров'ю. Я на силу міг відвести погляд від його зламаної і неприродно вернутої ноги. Що за тварюка зробила? Макс кавчав у себе в клінтичі. Расі гарячковом палали очі. Погляд його був сповнений заху. Він прохрипів. Містер Вейк. Все сталося точнісінько, як було написано на тій сторінці. Я комусь розповім, що Валінг рок зону. Це був... Расі, повтори! Расі, зачекай, я йду. Ох, повільний я. Mr. Wake? Містер Вейку! Oh, hell. О, дідько! Прямо як в тій сторінці, яку і знайшов. Це було... Came true. It knew. So dark. It'll come back for me. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Він уже здох. А, ні, ти не називай. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Тому що виглядало, він будто вже помер. Shh, good boy. Хороший хлопчик. У мене є ключі. У мене є ключі. І боєприпаси. Хоч їх не дуже багато, але їх є. Якщо було б мало, це вже було проблема. Головна проблема цієї гри. Я свідко бігаю, свідко дивлюсь. Мені треба вімкнути світло. Тому що дерево впало так і повредило електросистему. Тут насправді нічого такого не має бути, крім термоса з кофе. І чайком. Бісово знає. Кому ще подобається. Я люблю зелений кофе. Ну, який зелений кофе? Зелений чай. Якщо був зелений кофе, це було б дивно. Тут можна впасти. Круті. Навіщо я тільки записки збираю, якщо сенсу від них, окрім того, що можуть дізнатися те, що буде далі, раніше, як спойлер. Туристичний центр був міцною будівлею, але удар повністю розвернув фасад. Расті пролетів через весь вестибюль, немов лялька, і сильно вдарився об дальню стіну. Болі не було, доки він не пробував повернутися і не побачив, що нога зігнулася під дивним кутом. Зламане ребро кололо зсередини. Расті завив від болі і страху. Смерть на самоті раптово налякала його. Так, тупо, але я хочу підійти до нього. А, да. Представ. Нога перекручена.
Травмування дуже високе. Насправді, головний герой міг йому накласти першу допомогу надати, а потім світло ввімкнути. Ну хай. Буду думати, що це так і треба. Тому що без першої допомоги він помре. Навіть якщо він світло ввімкне. Ну я би здох. Поки хтось би тинявся десь. Щось ввімкнати. Ну, ввімкнути хотів би. Вейк в безпечному сховищі. В останню секунду я змінив напрямок і кинувся вниз. Кира розколола дерев'яний стовбур. Я звалився в озеро яскравого світла. Легені горіли, не було сил рухатись. Я напружився і в очікуванні смертельного удару, але його так і не було. Я підняв голову, темрява залишалася нерухомою. Якийсь час залитий холодним світлом, я був у безпеці. Там зачинено, тут відкрито. У мене, блін, все забрали. Батарейки, дробовик, пістолет. Ну, пістолет повернули, хай. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Rusty! Rusty! The ground was covered with oily patches that looked like liquid darkness. А, блін, не зрозумів я. Що? Ой. На тобі. На. На. На тобі. Кулю. Спину. Блін, раз і помер, да? Шкода, хлопака. Шкода. Так померти. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Саме неприємне місце. О, песик. Don't feed the animals. Fishing is only permitted for those visitors who purchase a park fishing license to obey the park ranger's instructions at all times. Rusty? Rusty, no! Never. Раз став темною структурою. Closer than 25 yards. Pets must be leashed. At all times. Never leave your pet unattended. Довго треба на нього світити. Саме неприємне, знаєте що? Він собаку вбив. Блін, тот музик його лікував, а цей просто вбив. Шкода песика. Блін, що не так? О, вбив нарешті. І боєприпаси закінчили. Так. Де посвітити він? Блін, батарейки закінчили, як? Отак вам. Отак вам. 500 в голову. Блін, песика шкода. Шкода песика. І боєприпаси. То в мені того за шкода. Ну, песика все одно більше.
Що там за велетенська хрінь? Так, о, світло. Сяйво неба. Мене трішечки почистило. Що було? А йому біс, я бачив вікно, я бачив, там щось було. Не звертай увагу, Баррі, це просто божевілля. Ал, будь обережний. Залишай в своєму домі, нікому не відкриваю, серйозно. Я хотів, щоб ти був безвольний, але ти не безвільний. А може то я безвільний? Тут буде прикол. Потім ці двоє головних героїв присипаються, і потім вони в дурки. Хихикают, тыкают пальцем, кидают какасками. Так. Весела історія. Останні думки Расті. Перед тим, як у домі залишився Расті, він подумав про Роуз. Він був старс дівчини. Їй ледве виповнилось 20. Але поряд з нею він відчував себе молодим і забував, якою катастрофою обернувся його давно зруйнований шлюб. Расті досі носив обручку. Він чекав, коли дівчина попросить зняти її. Чого ніколи б це не станеться. Ну, знайде вона іншого. Що я можу сказати? Їй. Зазвичай дівчата один одному... Так, рекомендація дойти. Знайди когось іншого. Якщо помер один, то знайди іншого і все. Інший тебе зробить так само, як цей. Ну, буває і ні, ну тут таке. 50 на 50. Які дівчата бувають. Тут як кохання, а може не. Якщо вона дуже сильно його любила, тоді може вона буде довго страждати над тим, що він помер. Насправді любила. Іменно не просто біологічна зацікавленість, а насправді кохала його. Кохала до такого, що рада було за нього померти. Тут мостик дуже маленький, але красивий. З точки зору текстур і зовнішнього вигляду, так. З точки зору текстур, Піку закоханий в Алатрус. Ага. Так. Лобстерів. Інстерн Моніскав. Тут Тут скотиняка тут таке, що тут... Ага, фонарик здох. Є одне місце, куди я можу проникнути, є інше. Піду вліво. От насправді я міг би пойти вправо. Я хочу якийсь, нормальний фінал. Печера самогонників. Що? Самогонників? Для сухого закону 1919-1933 бутилегери нерідко робили свої справи в цій печері. Здебільшого її використовували як тимчасове сховище для контрабандного алкоголю з Канади, іноді безпосередньо для виготовлення алкоголю. Сухой закон американський. У них такі були моменти в історії. О, дробовик. О, батарейки. Дробовик. Ви бачили? У мене з'явився дробовик. Хоч боєприпасів тут мало. 2 штучки. Але і хватить, щоб убити двоїх. І це добре. Головне, щоб потратити їх на якісь сильних монстрів, а не на слабеньких.
Ну, а тут стрілка є. Я навіть її не замітив, я на назву дивився. Читав скоріше. Батарейки. Ляпа? Туо. Ука. Що це? А, батарейки, добре. На вам. О, батарейки, батарейки, батарейки. О, блюдо, батарейки. О, вот вам. Ой, о, блюдо. Опа. Херем. Я надеялся, что этот дробовик работает по принципу 500 сразу обидвом. Он просто убивает с першого пострілу. Ну хай. Я думаю, він тут 500 сразу обидвом дасть. Ну не таке собі. Я понадіявся, блін. Надії померли. Ах. Дробовика, боєприпасів немає. Лише тільки пістолет. Ну хай, пістолет так пістолет. Не будемо плакати, будемо бігати. Лав, рік. Рік. Лав, отель, лав, отель. Отель. Так. Останні думки Рості. Ага, во. Здається, ніхто в Брайт Фоллс не знав, куди подівся Ал. Його бачили тільки в Роуз. Офіціантка із закусочною. За словами Баррі, Ал буквально провалився крізь землю після того, як вийшов із закусочної. Роуз була прихильницею письменника за його того ряду, яких Ал просто ненавидів. Ал, вона дуже старалася допомогти. Крім того, вона була кмітлива, добре знала, що відбувається в містечку, знала багато про Алла і навіть розуміла, хто такий Баррі. Роуз йому сподобалась, і це було дивно, коли мова йшла про жінок. Баррі і Ал рідко сходились у поглядах. Ну, друзі. Скоріше за все, у друзі, коли вони повністю сходяться у жінках, іменно по думках, це може бути дивно. Тому що їм може одна дівчина сподобатися і все. І тільки секс втроєм їх може врятувати і те. Тобто інстинкт у чоловіків, як в жінок, і ще скільки разів. У чоловіків у нас сильніше, ніж жінок. Ну, а може однаково бісово знаємо. Все-таки ми біологічні структури дуже схожі. Тому така хрінь. Якщо ми дуже сильно відрізнялись, це було б дуже замітно. Якщо хтось буде це слухати, а я знаю, що хтось це буде слухати, хе-хе. І ви дійшли до цього моменту. Вам сподобався мій голос, і що я тут бобоню через годину. Чимось як підкаст, тільки трішечки ігровому сенсі. І ви змогли вловити сенс цієї гри від моєї бубнязу. І зрозуміло, що я тут читаю. Я не все читаю. У мене тут нема такого, що я хочу все, що тут є, прочитати. Я читаю тільки деякі речі, які мені самому кажуться цікавими, або дуже легко прочитати їх мозом. Я буду читати те, що
складно, ви нічого не зрозумієте. Простіше вам на базу поставити, самому прочитати. Таке. І плюс я коли сам читаю, коли хочу зрозуміти сюжет, я вголос не читаю. Так, це здорування якісь? Ага. Я поняв, поки кого ця хрінь має працювати. О, блін. Закінчились. На тобі. Блін. Немезис какая-то. Ну, всіх убив. Хоч боєприпасів потратив стільки. 19 і 5. Проти таких, як я зрозумів, краще дробовик. У нього захист є. Він скоріше мене вб'є. Ол дерева. Риби старий. Олд старий. І однаково високий дух глостовий. Це винятково високий дух гласовий. Але чи було більше 200 років, коли її в 1937 році завалила блискавка. Якщо вірити місцевим легендам, вона діставала верхівкою до самих зірок. Коли Падуяличу виміряли, вийшло 66 метрів. Без малого світових рекордів. Круто. А, блін, да, ну картенька. Ну, вона пауза була. Зараз. Погода така собі. Дробовик треба змінити на пістолет. Куди він його ховає? Ой, блін. Ай, блін! Так, раз, два, три, 4, 5. Комусь я попав. А, відскочила. Блін, я не можу піднімати, що вони кидають, і кидати, блін, в них. Блін, весь запас проб'ю на них. Я хоч високу складність вибрав. Ну, ту, яка там була саме останніх. Такі ігрушки я граю на таких складністях. Зазвичай. Блін, від них убігти можна було би. Проблема в тому, що боєприпаси закінчуються. І там хоч світло є, але це не панацея. Ну, типу, я можу добігти. Ну, тут, скоріше за все, він вимкнеться. Давай. І так треба було заводити, я би так потратив. Тільки я би полікувався трішечки, да? Боєприпаси.
3. Ну, боєприпасів дало багато. 12 штук. Книгу зараз почитаємо. Міні-книгу. Я повернув за ріг, лякаючись того, що міг побачити в променях ліхтарика. Раптом переді мною It was here for a reason. Packed with supplies, batteries, flares, ammo. Things you need to make it through the darkness of the night. Something left behind by someone who knew what I knew, and more. Я повернув за ріг, лякаючись того, що міг би побачити в променях ліхтарика. Раптом перед мною засяяв грубо помальований символ факела. Під ним я знайшов обсарпаний металевий ящик, захований за великим каменем. Це був цілий склад, залишений тут не випадково. Батарейки, сигнальні ракети, патрони, запах. Це необхідно, щоб пережити дуже темну ніч. Приготовлені кимось, хто знав те, що знаю я. І навіть більше. Чули? Навіть і більше. Топор, який вікнуть, знає ще більше. Ми побачимо смолоскип. Якщо ми його побачимо. Ми маємо пройти деякі моменти за 25 хвилин. За 25 хвилин ми маємо закінчити цей епізод. Тільки я не знаю насправді наскільки він длинний буде. Час іде, я стою. Ну, у мене зато стоїть. То. Так, бігаємо. Ох, когось гризанули. Я не хочу бути наступним. Ага. Гопник біжить. Навіщо, блін, тут гопник? Навіщо тут гопник? Ну, в спортивних, блін, станах. Ломом на перевіз. І нічого тут немає. А, блін, кувалдою мене лупав, по спині дав. З ними по-іншому не вийде, треба з ними битись. Хреново. Ну, цього великого треба вбити дробовиком. Сука. І що я добіг? Я типу в світлі знаходжусь, їх не бачу. Так зручніше їх відбивати. Ні, вони тут. Вони там. Ну, буду надіятися, що вони за мною не підуть. Блін, що за музика заграла? Дерево, з якого був зроблений цей зріз, почало рости. В 1846 році, в рік підписання Орегонської угоди, інші знаменні події визначені на кільцях.
О. Прикольно. Ти сперся там написано? Ляха! А, блін, прямо під нього виліз. О, помру зараз. Так, треба підсвітити його. Так, не підходь, не підходь, не підходь, не підходь. Не підходь. О, добре. Опа, хватило. Надо, блін, перекинути. На карту. Так, треба перекинути. Треба перекинути. Треба перекинути людині десь. Перекинути. І ви не чули, що я тут щось говорив добре? Любі друзі. Треба дещо перекинути. Перекинути на карту комусь. Тут в мене люди просто бігають. Сам вам інформації не треба. І ви все одно не зуміли би зрозуміти, що я маю на увазі. Тепер питання, навіщо я там страждав? Це вже питання хренове. Ну все одно з ними побився. Ну хай. Агент Найтінгель не хотів стовбичити вибираєн Фолс. Маленькі містечка викликали в нього огиду. Йому не подобалось ні дерева, ні кава. Тепер він знав, що за вінтиринами та посмішками ховається немислимий жах. Він відчайдушно мріяв повернути автомобіль і гнати, доки не видихається, або вернути з дороги і напитися. Але в нього була робота. Письменника слід було зловити будь-якою ціною. Нашого головного героя зараз ловлять? Піймати хтось хотів? Блін, музика. Говорить, що за нами хтось бігти буде. Але кількість боєприпасів говорить о тому, що я здохну. Якщо мені ще щось не видадуть. Карта прикольна. Мені, якщо б боєприпасів на дробовик б більше було б. А, поїхали. А, блін, воно відкривається, я ще б сіганув вниз. Відправився би в космічні сайли сразу. Опа! Ну хоч доїхав. Хоч доїхав я. Скільки подобічних монстрів. Факел. Миттєва смерть.
Ще бігти вони будуть. That flashlight's kid Ліхтар stuff. це для дітей. The flares will keep the bastards away. Сигнали ракети ось буде тримати цих тварюк на пів. А скільки він мені дав? You can see them too? Hell, of course I see him. Come on, we gotta move. Why? Because that's the way the story goes. Yeah, but... Let's move! I lost my gun back there. Oh, I've got a gun. Щоб Just keep that ракету light сигнальну steady. використати, мені треба зажати Then кнопочку. I recognized him. He'd been on the ferry when I first arrived here with Alice. He knew my name. We were headed in the direction of Lover's Peak. There was no way this was a coincidence. He was the kidnapper. Come on, Wake. You better keep up. You set him up, and I'll knock him down, Wake. Мені цікаво, наскільки вони ефективні будуть. Ага. Monster! Stop fighting me! І скільки мені фаєрів? Like that, boy? Huh? Ти не хочеш швидше? Дай взяти, дай фаєр, скотиняка. Так, это такой. You just keep coming. Блін, міткість у нього геніальна. О, блін! Міткість просто бомба. Блін, сказав би, що в мене тут треба зробити. Right up these stairs, Wake. Use the flares from the emergency box. to Чого hold 'em off while I з get самого these boards початку off. так ти Give me the зробив? gun. Yeah, no can do, Wake. Are you kidding? Я, Give me the блін, gun. краще, чим ти стріляю. Talk. Hold him off, damn it. Блін, а. Just a little longer. Scare him off. Get some light on those bastards. That'll keep them off us. О, блін! Ох ти, сука. Okay, it's over. Move it or lose it. Die already, die! Stop moving! На світло бігти треба. That's what I got for you! Oh, you feeling better now, Wake? All cozy and safe. Come on! Only sissies are Блін, afraid тут of the можна dark. було померти. І він підкульгує. А зараз Better get ні. ready. They'll be on us soon. Ці плакати, що ми можемо This is it, впасти, Wake. весело Last виглядає. stand. There's more flares here. Get ready. We fight them as long as they keep coming. Give me the goddamn gun! They're coming! That's not how this goes. Блін, дай Get with the підійти. program, Wake. Ah!
О, по спині як прилетіло. Так, він буде стріляти, я тільки буду світити. Якщо він, блін, ще стріляти вмів. Блін, боєприпасів в них до біса багато, а стріляти вони не вміють. Ура! Дай, Брейді, дай! І скільки в мене фаєрів? Один. Ну оцей здоровань. Ага, він цього не вбив. Блін! Чого не сізало не бігають? Блін, коли треба, він чогось швидко їх убиває, да, за здоровання. Навіть здоровання, навіть. Where's my wife? I knew you were going to say that. I read it all before. You're a hell of a writer. Congratulations. You're going to bring about something glorious and terrible once we get you some proper Якщо зараз його вб'ють, це буде дуже тупо. What the hell are you talking about? Where's Alice? I want the entire manuscript, or she's gonna suffer bad. Він крадій. Ого. Ми впали. Пістолет. Угу. Взяти боєприпаси. No! Come back here! Батарейки. I swear I'll kill you if you hurt Alice! Do you hear me? Я вб'ю і тебе, якщо ти кривдиш Аліс. He had Alice, and he wanted the manuscript Блін, это because такий he thought it спін held голос some сразу. magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back Такий to злий, and злий, я figure потім out my вбив. next move. Зараз подивимось, що там написано, що за записка кохання. Еліс боїться темряви. Неодноразово Еліс намагалася пояснити мені, яке це боятися темряви. Для неї темрява була не просто відсутністю світла, але чимось куди більш відчутним. Її можна було помацати і відчути. Гірше того, це було щось, що володіє власним розумом, злим і ворожим. Для Еліс усі звичні речі, коли їх накривала темрява, перетворювалося щось інше, чузе, і не було більше нічого нескідливого або небезпечного. Ага. Скідливого, нескідливого або безпечного. Добре. Тільки зараз я по-справжньому зрозумів, що вона мала на увазі. І тепер зрозумів, що вона бачить кожен раз, коли дивиться на його прутень. Темряві і без темряви. Люди подивились і убігли. Ну хай. Це метакозство. Хтось заглядує, хто ні. А я їх бачу, за ними я слідкую. Якщо розказувати цікаві історії, капкан можна взяти? Пастку можна якось взяти? І? Я не хочу ближче підходити, я бачу, що він блистить. А пійматися я не дам.
тобі. Тупо, що я можу вийти. Так. Або не тупо. Ото запаска. Насправді спадки треба ставити там, де є... Я їх не побачу, а вони дуже ярко світять мені. На весь екран. На весь екран світять своїми пастками. Навіщо? Навіщо? Навіщо світити своїми пастками? Ви чули? Чули? Що це людина говорить, так? То паски світять на весь екран. І це дивно. І це дуже дивно. Ну зараз навіть. І там. Тут хтось їх ними сре. Вони неначка з'явились. Проблема в тому, що якщо б міг їх знешкоджувати, я би їх забирав собі. Їх не складно знешкоджувати, їх складно... не здохнути. Вони бувають перед обличчям спавняться. Rusty had warned me about these traps. It hurt like hell. I was stuck. Так, я ненавмисно попав у пастку. Було насправді неочікувано, тому що я не замітив. Так, боєприпаси. Ну, тут битва буде доволі сильна. Все. Стільки куль дають. Як, Аламбей, Сара не хвилювалась про... Сара... Ага. Сару не хвилювали погрози судового переслідування, які обіцяв агент Вейка. Вона дала Вейку піти без розмови, тому що в ньому було щось не від владне і контролю. Не підвладне і контролю. Щось, що нагадувало їй про батька. Сара не думала, що Вейк міг нашкодити дружині, а потім вона згадала, як той накинувся на Хартмана, попалений раптовою люттю. Тобто за підлозництво Вейк свою дружину вбив? О! Я бачу те, що нам треба. Я збираю це. Тому що це нам потрібно. Ми без чистого, натурального кофе не можемо жити. Ну, як мінімум зрання. Вибачте, що я кричу. Ось таке буває. Я дуже експресивний такий. Ну, без камери, ну, якщо у мене камера б була, я би не так кричав. Сенсу було б не кричати. Ну, сенс був. І ви б по моєму обличчю це бачили. Ну, боєприпасів багатенько. Тут зброю або боєприпаси дають по мірі того, наскільки воно тобі потрібно. Блін, ой-йо. Тук, пер, ай, ай.
Так, вот это, типа, гопника 2 постріла, на чого 3. Таких, як я зрозумів, пасток буде до біса багато. Тому їх краще трішечки змечити. Ой. Так, одного хватить. Їх дуже довго вбивати. Генератор. Так, світло мене врятує. Бо боєприпаси не поверне. Блін, він такий старий. Генератор мені цей не подобається. Він старенький. Новенький. Батарейки боєприпасів, оце імба. Так, я пам'ятаю, десь там далі має бути те, що ми маємо забрати. Ми будемо закінчувати. У мене час уже вийшов до стріма, тому так. Тієї ночі одна відчайдушна ситуація змінювала іншу. Я був виснажений, і все тіло боліло. Ліхтарик став важким. Згадуючи курок, я відчував, як в руках віддається біль. Але мені нарешті вдалося вибратися з лісу. І справи начебто налагоджувалися. Саме цей момент я почув бензопилу. Угу. Оцей момент я не хотів би почути бензопилу. Так, русниця. Русниця 5 боєприпасів. Цей момент ми закінчуємо. Дякую всім, хто був. Ми продовжимо на той момент наступний раз. До той моменту. Що? Бензопила буде імба. Ну, скоріше, це монстр, як я зрозумів, новий з'явиться. Підписуйтесь. Ставте вподобайки. Дякую за перегляд. І прожимайте дзвіночки. І донатьте, якщо хочете. І або ще можете приголосувати друзів, все, ставили лайк, підтримували канал. Дякую всім, хто був на трансляції. Також дякую і бувайте. Гарного вам вечора і робочих днів. І вихідних. Головне, щоб вихідні ви добре відпочили. Бу-бу-бу-бу.